П'яниця не проспиться, до роботи не годиться. Це я так охарактеризувала боротьбу шосткинських медиків з головною лікаркою дитячої лікарні. А організатори їхньої акції протесту назвали ж її так – за дитячу лікарню без такої головної лікарки. З історії про сором за непристойну поведінку свого керівника я й розпочну сьогоднішній «Голос громади». За словами мітингарів, цей сором їх переслідує уже 10-й рік. Працівники лікарні переконують, постійна пиятика їхньої головуючої створила немало неприємних моментів у їхньому житті. Майже у кожного з них є своя історія нецензурних виразів та образ, які вони вислухали від п'яної керівниці у свою адресу. Думаю, людям мала серйозно допекти поведінка їхньої шефині, якщо одна з медпрацівниць навіть виклала ось таке оголошення на своїй сторінці у Фейсбуці. Закликаю усіх небайдужих громадян підтримати акцію «Дитяча лікарня без Тетяни Гончар», що відбудеться 3 листопада 2020 року о 14-й годині біля приміщення Шосткінської дитячої лікарні. Звертаюсь до медичних працівників Шосткінської дитячої лікарні теж підтримати цю акцію, не боятися бути звільненими. Наші діти повинні лікуватися в належних умовах з нормальним головним лікарем. Та все ж на заклик ініціаторки відреагували далеко не всі працівники лікарні. За словами самої ж організаторки, вони не вийшли на акцію протесту виключно через страх розплати від керівниці. Утім, хоч і неповним складом, учасники мітингу написали звернення до мера міста, голови обласної адміністрації та міністра охорони здоров'я. Здравствуйте всім. Смотрю, по окнам виглядають всі, то ли зашугані, то ли запугані, то ли я взагалі не знаю. Ми, працівники Шосткінської дитячої лікарні, висловлюємо свою недовіру головному лікарю Тетяні Гончар та просимо її звільнити з посади. Колективне звернення підписали 13 працівників лікарні. Утім, ініціатори запевняють, що абсолютно всі співробітники чекають на позитивне рішення від влади. А от у Житомирі люди сміливо вийшли на акцію протесту. Молодці насправді. Вважаю, що тільки разом громада може перемогти несправедливість. А ця перемога їм конче необхідна, запевняють учасники протесту. Бо те, що сталося з жителем їхнього міста, може статися з кожним. Шалений резонанс у соцмережах викликало відео, на якому троє чоловіків розповідали про побиття їхнього товариша, водія якого зупинили та нібито побили патрульні. І за їхніми словами, побили так, що чоловік опинився у реанімації. Тож його друзі закликали людей виходити до будівлі обласного управління поліції та боротися з поліцейським свавіллям. Мітинги і забастовки почнуться в Житомирі, тому що це є мусорський безпреділ. У коментарях під відео небайдужі домовилися про час. І на зустріч прийшло близько 300 містян. У багатьох були плакати з написами «Вимагаємо справедливості» та «Злочинців на нари». До натовпу майже одразу вийшов начальник поліції області. Утім, він не визнав факт побиття водія саме правоохоронцями, чим викликав неабияке обурення активістів. Ви не повинні виступати в ролі адвоката поліцейських. У будь-якому разі люди не дарма прийшли до будівлі. Вони змусили керівництво взяти на контроль службове розслідування у цій справі. І з нетерпінням чекають на його результати. А от у столиці увага суспільства залишається прикутою до Конституційного суду України. Через останні скандальні ухвали, які там приймаються, активісти затурбувались і через розгляд закону про українську мову. Свою, так би мовити, акцію на випередження проанонсували на сторінці спільноти «Мова на часі» у Фейсбуці. Свідомі українці 3 листопада о 9:00 виходять до будинку Конституційного суду на Жилянській у Києві. Організатори назвали акцію символічно. Зазіхаєте на мову – вам дорога до Ростову. А найбільш творчі активісти української столиці принесли на неї і символічний квиток на Ростов розміром з 2 ватмани. Усього ж під судом зібралося близько 500 патріотів. І всі вони, думаю, чекають на наступне засідання суду. Адже у цей день судді перенесли розгляд закону про мову. Поки у жодній зі справ, через які люди і виходили до адмінбудівель, немає рішень. Утім, своїми акціями, я думаю, небайдужі українці запевнили владу у необхідності прийняти справедливі рішення. Тож, становлення громадянського суспільства важливе завжди. Проте не варто забувати те, що ваші права закінчуються там, де починаються права інших.